вона як сімейна, виходить, і вантажна трошки машина, бо не можна і перевозити, і можна задню сідушку, якщо скласти повністю, то можна як на рибалку їздити, як замість палатки. Диван перевозив, повністю залізти в салон, трошки багажник прикрив і привіз. Це автомобіль, який буде їхати, як його на заводі сказали, мільйонник. Чому мільйонник? Бо в нього двигун більше мільйон тисяч може приїхати. В спадок дісталась машина, права в мене були. Тобто я вже і так почала їздити. Машина мого дитинства. Там навіть, я не знаю, мені здається, навіть запах лишився той, який я от відчувала от в дитинстві. Ну, подобається, це машина мого дідуся, я задоволена.